Дня Миколая Чудотворця дітвора завжди чекає з нетерпінням. Бешкетникам – різочку, а слухняним – подарунок. Який, кажуть самі діти. Я би хотіла, щоб Миколай мені привіз два попсика. Хлопчик – попсик і дівчинка – попсик. А ти що хочеш, щоб тобі Миколайчик привіз? Подарок. Який? Отакий. Щастя всім дітям. Так, а як же ж він тобі під подушку це покладе? Мені хай під подушку покладе телефон. Який? Сенсорний. Ага, а що ти будеш з ним робити? Грати на ньому. Хочу розфарбовку з поні. А якась інша не підходить? Підходить. З пчілкою маєю. Настусине бажання виконано. Розмальовки замість солодощів мандаринів. Такі презенти підготували старшокласники малечі. Кажуть, дарунки нетрадиційні, бо не всім малюкам дієта дозволяє їсти цитрусові й солодкі смаколики. Ми даруємо їм розмальовки, олівці, те, що цікаве кожній дитині. Хлопчикам підбирали якраз до їхнього уподобання, дівчаткам принцеси, там квіти і так далі, і кольорові олівці, які допоможуть їм розвинути їхню уяву, фантазію. Ініціатива дітей, вони самі вирішили, вони самі хотіли приїхати сюди і не просто з пустими руками, з подарунками і невеличким таким концертом для того, щоб привітати діток хворих. Для своїх молодших товаришів старшокласники 12-ї школи підготували забаву з ангелами, чортами і, зрозуміло, зі Святим Миколаєм. Сьогодні я маю писатись? Так! Такі святкові ранки у лікарні школярі влаштовують не вперше. На допомогу завжди приходить міський Червоний Хрест. Завітати до лікарні, привітати дітей, тому що на ці вихідні будуть свята, і діти не мають можливості зустріти Миколая вдома. Тому вирішили ми зі своєї сторони, підтримали учнів школи, вони завжди підтримують всі наші пропозиції і привітали діточок тут. Аби і в лікарні маленькі подоляни знали, чудеса реальні, а мрії здійснюються. Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».